Автомобіль палав сьогодні зранку на проспекті Шевченка. Водій у цей момент був усередині. За його словами, подія трапилася на ходу. Чоловік одразу зупинився та викликав рятувальників. Сам, на щастя, не постраждав, а от його Toyota Carina вже ремонту не підлягає. Топливо на магістралі, в общем, я не знаю, що там розсохлось, поняття не маю. Она рассохлась, и ну, бензин начал поливаться, как я понимаю, на раскаленный коллектор. После раскаленного коллектора ну, резко начало ну, заполняться все огнем. Ну, не знаю, обращусь, наверное, в страховую. Больше никаких планов нету.